Сьогодні 14 серпня. Ми ходили в ліс. Сьогодні трошки цікавіший був день. Збирали все, що бачили із їстівного. І вийшло отаке асорті у нас тут. Саме головне, що я сьогодні знайшла ось такий білий гриб. Дуже не фотографувала нічого в лісі, бо руки дуже були грязні від хряща молочного. Липкі всі були, і я вирішила вже вам показати все дома. Ось такий в мене цьогорічний білий гриб. До цього не було у нас знахідок білого грибу, так що мене спочатку білих грибів, я вважаю так. Сьогодні також сироїжки у нас, підосинович якийсь такий. Сироїжки ще є в лісі, сьогодні отакі були, і такий велетень був, і навіть лисички ми сьогодні знайшли, навіть лисички. Чоловік знайшов, я не знайшла. Підосичники, дубовики. Ну, буду дивитися, розложу, почищу їх і вам покажу. Ну що, я розібрала свої відра з грибами. І ось що ми назбирали сьогодні. Ось такий хрящ молочник. Дуже нам сподобався цей гриб. Дуже він смачний. Оце, значить, його більш за всього його. Ну, ми за ним і їхали в ліс, але вже їх маловато. Так, трошки у нас є сироїжок. Ось сироїжки тут такі зелені. Ну, сироїжок теж небагато в лісі. Так, трошки лисичок зібрали. Дуже ми раді лисичкам, там поменш. Тут взагалі така гігантська, ну вже старовата, але нічого, хай буде. Посушу її, лисичку. Так, тут у нас невеличкі дубовички. Два дубовичка ось таких бархатістих. І один такий великий. Так, ще у нас ось такі підосичники, такі свіженькі, тут такий великий. Ну, я його ще не розрізала, буду сушити зараз. Так, із неїстівних знайшла ось такого паутинника. Ну, це я вже його опізнала, що він паутинник. До цього не знала, коли в лісі його різала. Думаю, бачила, але треба на опознання. Ну, в общем, це багряний паутинник. Он у нього там є паутинка. І їжовик. Їжовик їстівний, але ми їсти не будемо, то я так взяла його. Вони так красиво росли. Дуже схожі на лисичку, але це їжовик такий. Ну і я сьогодні знайшла ось 4 білячка. Це я дуже-дуже рада, бо більше місяця ходили, нічого білячків не було. І нарешті вони з'явилися. Ось такий у мене сьогодні цей самий крупний білий. А це маленький, як я їх взяла. Я вже його трошки скавернула, хоч він і маленький, ну прийшлось забрати. І ось такий білий. Ось такий за бутком. А чоловік мій знайшов ось такого. Ось такий білий. Я теж такий знайшла, але в мене був трухлявий. Його така ножка піде на сушку. Обріжеш все і піде на сушку. Вибачаюсь, там у нас собачка на фоні скавчить, гавкає.
Ось такий у нас сьогодні був поход в ліс. Ми дуже задоволені. Було цікаво збирати гриби. Всім бажаю мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі. Хай у вас буде все гаразд. Всім бажаю всього самого-самого найкращого. Мирного неба, гарних вам в лісі знаходок. На все добре. До побачення.